Дорогі мої співвітчизники, пройшло 2 роки, як ми всі разом вийшли на наш великий європейський Майдан. Вийшли за нашу спільну мрію. Мрію успішної, європейської, процвітаючої і вільної країни. Ми вийшли за нашу гідність, за нашу свободу і за наше майбутнє. Ніхто тоді не очікував, з чим нам треба буде зіткнутися. Які виклики постануть перед кожним громадянином нашої країни і перед нашою державою в цілому. Але день за днем ми крокуємо вперед. Я знаю, що важко. Завжди важко, коли ти йдеш вверх. Але я знаю, що не можна здаватись. Що треба спільно, разом, тільки йти впевненим поступом. Впевненим поступом для того, щоб наша з вами спільна мрія стала реальністю. Так, це не легко. Так, це не швидко. Але це відбудеться. Відбудеться, якщо ми далі будемо вірити. Відбудеться, якщо ми далі будемо впевнені в правильності нашого вибору. Відбудеться, якщо ми далі будемо спільно підтримувати один одного і йти, йти, йти. За наш європейський вибір. За нашу мрію. За наше рішення і за нашу любов до свободи Росія оголосила нам війну. Але ми встояли. Вони намагались нас знищити, але ми існуємо. Вони хочуть нас захопити, але їм це не вдалося і ніколи не вдасться. Багато що зроблено за останніх 2 роки. Але набагато більше треба зробити. Наша мета – це членство в Європейському Союзі. І ми і є європейська держава, яка не просто поділяє цінності Європейського Союзу, яка довела під прапорами Європейського Союзу, що ми боремося і виборюємо своє право на свободу, гідність, справедливість і своє законне право на те, щоб український народ став частиною великої об'єднаної Європи. За цю європейську мрію ми боролись на Майдані. За неї поклали життя українські патріоти. За неї борються українські вояки проти російської військової агресії. І за неї треба боротись далі. Ми разом створили історію. А тепер треба разом творити наше майбутнє. Як би не було складно, які б не були перепони, але ми здатні це зробити. Успіх нашої країни залежить від кожного з нас, від кожного з вас. Від вашої праці, від вашої впевненості, від вашої віри, від вашого бажання, щоб ми стали частиною великої європейської сім'ї. У нас є все для успіху. Ми сміливі, сильні, розумні, талановиті, впевнені і вірні своїй країні. Немає сумніву, що Україна стане членом Європейського Союзу. Наш український народ на це заслуговує. Україна – це Європа. Слава Україні!